Україна, не плач, малесенька, не плач. Сьогодні новий день настав. Не плач, ріднесенька, не плач. Бог тебе обійняв. Всі сльози Бог порахував. І втішить тебе. Він не забув. Він показав, що не покине тебе. Народ, який тут живе, біль, смерть, втрати пізнав. Не плач, за вікном Різдво, народження Христа. І ти увидиш, то не зря весь этот путь прошла. Прозріють те, хто був сліпим, глухой услышит зов. Все обновиться во Христе і возродиться вновь, все оживет. Заб'ються вновь серця в такт любви. Господь идет. Он пришел. В сердце его прими.